Там видно дим. Вибухає. Блін, пацани, фура стоїть, рухаємося. Колеги з землі обітованої, вони нам говорили, що типу, гайс, вам треба 40 днів, і ви адаптуєтесь. Дивлюсь черги біля банкомату, думаю, бляха, що сталося з гривнею? Олін, ти все, що є, просто віддав. До якого ми сьогодні працюємо? Там до 7:30 чи до 9:00? Ми працюємо до останньої фури. Так, привіт, ви дивитесь та слухаєте подкаст «Як ти думаєш?», це військова версія. Мене звати Андрій Сусленко, і мій гість сьогодні прямо зі Львова Ромко Колобок. Ромко, привіт. Привіт, Андрійко. Привіт, друже. Дуже радий тебе бачити живим-здоровим. Прикро, що ми не в мирний час записалися, але є як є. Про що я хочу поговорити з тобою за ці 30 хвилин? Побачити, як ти зустрів війну, в якому ти зараз стані, як ти адаптувався, яка діяльність тебе підтримує, допомагає. Хочу, щоб ти поділився, зарядив нас ті енергії, яка в тобі точно, така, як на мене, ну, суперактивна, аж мурашки зараз пішли. І просто хочеться дізнатися, як саме ти думаєш про себе в цій війні, про українців в цій війні. Ну, і, можливо, ти вже навіть споглядаєш свої персональні зміни за більше, ніж місяць. Про ставлення до того, що відбувається. Ось так. Перше питання, Ромка, таке. Який з днів війни для тебе найстрашніший і чому? Це важке питання. Я задавав собі його вже перед тим. Знаєш, так згадувати попри всю цю більш-менш там збалансовану, якщо це можна так сказати, роботу за останні 37 днів війни, та, то певно два такі найбільш значущі дні – це перший день, коли ти в мирному туристичному Львові чуєш звуки цих сирен, такі і, напевно, минула субота, коли до Львова прилетіло так порядно, і ти відчув, що воно не десь там за 500 кілометрів, та воно тут зовсім поряд, і коли діти, які працюють, ну як діти, 18+, молодші, старші пластуни, які працюють разом з нами на волонтерському складі, прибігають на рампу із такими... Ну це був шоковий стан, знаєш, кажуть, що там видно дим. І вона не з таким панічним голосом це говорить, радше, тобто це такий синтез, знаєш, панічного голосу з... смішним, і ти думаєш, блін, ну вона блефує, чи там реально чути, тому що ти від звук всіх цих там фур, рохлів, переставляння палетів трошки абстрагуєшся, і коли виходиш з хати, то вже супер темно, і не до кінця розумієш. Тут всі вибігли на рампу і побачили, як горить, моцно горить. Та. Це такий... Так, факт, це страшно. Ну і друга річ, що в мене, в принципі, міцний сон, та, але в мене в хаті є котел, він коли запалюється, він теж починає видавати такий звук. І кожен разу, коли там ввечері їж, і воно так, ти такий, ну, бляха, сраний котел. Добре, на сирені. Знаєш, коли я забрав Наташу з Польщі, ми жили в будинку біля пожежної, а в пожежній сирена звучить, як військова сирена. І я, знаєш, я не був в Україні під час війни, але хоч дізнався, на що виглядає, на що схоже ця сирена. А там, де ми зараз є, у нас холодильник, коли там, знаєш, як, от, його ітерація йде, і він так, я завжди прокидаюся. Ну, це настільки... Сильний ефект, мені вдається, має тепер на людей. Така травма недовго. Ром, скажи, будь ласка, в перший день, коли розпочалася війна, як ти її зустрів? І як ти думав про неї? Як ти думав про те, що відбувається навколо? Це смішна історія. Ті мої найближчі колеги знають. Я думаю, що коли скінчиться війна, ми ще будемо з цього дуже довго сміятися. Ну, от у нас з колегами завжди в середу є сауна. Та? От у нас там традиція регулярна. Ми в середу попарились кльово. Але ми щось затримались, я вернувся додому 1:30. Відповідно, мій телефон там мав 10% батареї. І, тобто я не встиг його втикнути в кабель та і ліг кімарити. Відповідно, телефон був розряджений, будильник не працював, зважаючи на мою супер, як каже мій колега Юрко, чувак, тобі є суперсила, це твій сон. Та? Тобто я встав приблизно біля 11:00, а сусіди, з якими я живу, вони не чули, що я вночі прийшов. О, і відповідно побігли кудись. Я став біля 11:00, там пішов в душ, зробив собі каву. Ну, такий, блін, до речі, то подивися, котра година. Думаю, ну хорош, пора зарядив телефон, і якось я не дивився на мене. Я вийшов з хати і дивлюсь черги біля банкомату. Думаю, бляха, що сталося з гривнею? Я скоро в телефон. Ну, ти розумієш, це такий тупо сюр історія. Я там 3-4 години не знав, що робиться в країні. Я мирно спав, приймав душ, пив каву на кухні, не напрягався нічим, і потім почалось. Тобто, моя перша думка, блін, що сталося з гривнею, бо купа народу її знімають з банкоматів. Я тобі маю сказати, що я зустрів війну у вісні, і тільки коли я прокинувся тут в готелі о 8:10,
Тільки тоді для мене це стало, ясні, буденним, правдою стало. Тому я тут можу тебе зрозуміти. Ти дуже активний і ти соціально дуже активний. Ти зустрів війну так, як зустрів. Які твої думки наступні були? Ти зараз мега-активно волонтериш. Який шлях був до цього? Я не думав, коли, що я 37 днів, ну, добре, там віднімемо перших 2-3 дні, коли воно все було в такому турбулентному стані, буду займатися складом. Склад – це така дуже монотонна, відповідальна, стабільна робота. Тут мало драйву, тобто він з'являється посередині, він з'являється, коли змінюються якісь процеси, але збільшено виглядає там однаково. Приїхала фура, ти розвантажив, прийшов запит, ти його запакував, віддав, отримав подяку, звіт і циркулює так, так? Я знову ж таки, я не раз переконався, наскільки мені пощастило бути в Пласті, наскільки, тобто там перші друзі, з якими почали щось думати, були саме пластуни, там Ромко Тишківський сказав, слухай, давай щось будемо робити. Я кажу, ну так давай, я якби готовий. Там були дві думки, та перша думка була долучатися до друзів з тероборони, але коли ти побачив ті всі черги, ти зрозумієш, окей, ти можеш бути там потрібним, але чому буде супер актуально, зважаючи на кількість людей, які були вже до того часу там. Та? А другий момент був придумати то ж саме. Тобто є фронтлайн, є беклайн, тил. Та? Ми подумали, окей, якщо зараз купа народу кинеться туди, що буде ззаді? І я думаю, що з цим Тишківським мені дуже сильно поміг. Потім ми скомунікували з пластунами, які з першого дня це вже почали робити. Тобто теж їм велика дяка і хвала. З першого дня війни, там, з перших годин пластуни зібрались на пластовому штабі і сказали, що окей, там, поки всі там в шоці і в панічному стані, ми починаємо вже там збір провізії. І знову ж таки, уяви собі, коли там сотні пластунів розбіглись по Львову з плакатиками і з постерами про те, що ми пластуни приймаємо гуманітарний штаб допомоги, така адреса, такі запити вперед. І, знаєш, дуже видно, як воно еволюціонує. Там перші пару днів на складі тобі приходили ящики, маленькі сіточки з закрутками домашніми. Видно, що от люди, тобто глобальний донор волонтерського центру прийому гуманітарної допомоги у Львові, це були львів'яни, які там, ти бачив, там спальники турбат, які просто з магазину віддавались там. Я бачив, коли ми відкривали ящики з теплим одягом, те ще висіли цінники, і навіть ті пікалки були, знаєш, коли ти з магазину не можеш винести. Тобто вони просто згрібали все з полиць, пакували в ящики, ти кривали, блін, там пухова куртка з Команчеро, Раб там, чи Мармот. Ну, тобто вона вартісна, але люди розуміли, що це там покерною термінологією гра в Олит. Тобто все, що є, просто віддав. Та? І коли хлопаки з фронту відписували, блін, чуваки, там, типу, теплі спальники, дякуємо вам. Ми казали, ні, це ми вам дякуємо. Тобто пластуни моментально зорганізувалися, і це, напевно, було, знаєш, це була та ліка, яка позбирала докупи всі бажання людей довкола допомогти, і вона в собі акумулювала і стала цим таким, я думаю, правильним конектором між Заходом і гарячими точками. А я правильно розумію, коли ти кажеш, ліка позбирала, ти говориш про 100 пластунів, які мають інших знайомих, які мають запити, а також ці ж самі пластуни, і ти в тому числі, мають тих, хто може ці запити реалізувати. Так, ага. Ти абсолютно правильно розумієш. Окей. Тобто навіть в перші дні, от там, відповідаючи на твоє питання далі, тобто уяви собі, що це, ну, ніхто з нас до того не працював, окей, там, попри Сема. Тобто в нас є там знайомий пластун Сем, який в фесті, тобто я зараз сиджу на складі феста, який ми віджали, частину з нього, та сказали, типу, ну, війна, тому ми маємо забрати. Ну, бо ти розумієш, коли в тебе в пластовий центр знаходиться в жилому будинку і має там трьохповерхове приміщення, так. Та? І коли в тебе там починають заїжджати 15 ящиків, це в порядку, коли тобі там заїжджають 150 ящиків, ну, це так важкувато, та? Ну, коли тобі приїжджають 7 фур, ти розумієш, тобі нереально там носити ящик з яблуками і ящик з батарейками кудись, так. І це почав нас організовувати, але то було так, що блях, там треба терміново спакувати замовлення на Харків, там скоро треба ліки на Ірпінь. І це такий коловорот, потім він ввечері нас їх посадив і каже, значить так, ми працюємо 1, 2, 3. Нема запитів пріоритетних, тому що починається бардак. Я кажу, ну Сем, він такий, закрий рот. Я кажу, бляха, добре, знаєш, тобто це такий... І він, я перший на нього був супер злий, я казав, ну Сем, ну нам треба терміново працювати. Я кажу, ні, друге. Поступово, крок за кроком. І це спрацювало зараз? Ти це бачиш як працюючу систему? Ну, давай ми так будемо. Ми будемо говорити про... Якщо сьогодні 37-й день війни, то
30 днів воно працювало як годинник. Та? Ми мали дуже багато донорів, знову ж таки, можна відслідковувати. Там, перший тиждень це там був Львів і область, потім була Україна, потім почали приїжджати всі ці польоні фури з-за кордону. Та? Зараз воно трошки впало. Ми теж дискутуємо багато, що нам далі робити, як буде являти наш склад в майбутньому. Якщо воно буде систематично, тобто я думаю, що зараз час, там пройшло вже 40 днів, знаєш, до речі, про цифру 40 днів. Коли на другий день війни до нас приїхали від Ромка Тичківського колеги з землі обітованої, вони нам говорили, що типу, гайс, вам треба 40 днів, і ви адаптуєтесь. І ми кажемо, чувак, це не, ну як ти адаптуватися, в твоїй країні війна, ти що не розумієш, які 40 днів? І я тобі скажу, що там 3 дні лишається, і так. Тобто вибухає, прилітає, так, але ти більш-менш звик до цього, ти адаптувався, твоя свідомість до цього звикла, і ти починаєш думати, як з цього вирулювати. Так? Я якраз говорю того, що зараз всі ці хвильові організації мали би зайти на територію України і мали би повноцінно включитися. Ми говоримо там про ті ж самі, не знаю, там, ЮНІСЕФ, Червоний Хрест також? Чи зараз не до нього? Знаєш, я не стараюся сильно аналізувати те, що робиться. Тобто, після того, як я в перший понеділок після війни вімкнув екранний звіт за тиждень, він там збільшився на 41%, я подумав, що, о, я розумію, що більшість людей так сталося, тому що постійно цикають і дивляться на новини. Я сказав, що ні-ні, я буду абстрагуватися від цього. Тобто, все, що найважливіше, буде в моєму оточенні, моє коло це скаже. Я прихильник того, щоб працювати і абстрагуватися від відволікації, робити свою роботу добре. Тому та є якісь там сморі з Червоним Хрестом, однозначно там наш спільний колега Малецький там щось на них наїжджає. Я думаю, що воно не безпідставне, але сьогодні там читаючи Машу Назарову, я прочитав, що толкові чуваки з Українського Червоного Хреста в Ірпіні першими витягували людей. Тому що я думаю, там в кожній компанії не без засранців, однозначно. Але якщо там глобальна команда їх в світньому офісі такі покручі, то нам треба від них, я кажу, будемо дякувати. Я тоді на крок назад піду, ти кажеш, що 40 днів проходить, ми адаптуємося. Це зараз час великим організаціям заходити в Україну, ЮНІСЕФ та іншим. А ти бачиш подібні потуги вже? Ну дивись, от якщо ти спитаєшся в мене, ким я захоплююся з перших днів війни, контора називається World Central Kitchen. Тобто приїхали типи, вони ніколи не працювали на війні. Їхня основна задача була там стихійні лих, якісь там глобальні пожежі, якісь такі катаклізми. Вони перший раз працювали на війні. Чоловічі, вони з другого дня війни приганяють нам з Польщі або готові напівфабрикати, або їжу. І наша фест-кухня це готує. Здорово, здорово. Тобто вони повністю забезпечують нас продуктами. От весь цей аврал, який творився на вокзалі, вони їх харчували. Однозначно була купа інших маленьких ініціатив або не маленьких ініціатив. Але от факт того, що і ми, тобто там от, у нас за стіною стоїть ящик, зараз буде обід, та, від World Central Kitchen з їхніми продуктами. І з працею людей у Львові. Скажи мені, будь ласка, зараз в вашій волонтерській мережі скільки людей, як ти можеш уявити? От там, де ти є, в тому складі, навколо. Ну, дивись, на піку нас було дві зміни по 70 людей, так? Ну, тут реально творився такий маленький Шанхай. Тобто кожен біг, але це був парадокс, тому що ти не бачив ні одної людини, яка шлангує. От не було людей, які сиділи там в кутку, знаєш, і там собі, блін, типу, от робота робиться, а я от постою подивлюся. Це був такий класичний мурашник. Я дуже люблю такі періоди, коли воно тільки зароджується, і кожен хоче бути дотичним до чогось, знаєш. Кожен хоче відчувати себе, як там казала Юлія Тичківська, та, як крапля в океані. Та, от кожен хоче бути тою маленькою крапелькою. Ти кажеш, ми зараз думаємо над тим, ким ми будемо далі, якими ми будемо далі. У вас точиться дискусія. А яким би ти хотів бачити вашу мережу далі? Якою? Ну, дивись, мені видається, що воно має бути наступним чином. Тобто має приїхати, у нас сьогодні і в понеділок приїдуть якісь америкоси, знову ж таки, до нас на склад там кожного дня з 10-го, напевно, по 20-й день війни. В цей період приїжджали якісь там важні ліца, та? Там приїжджали, а можна подивитись вас, можна подивитись вас. І ми їм показували, що ми робимо там. Тобто це там наша медицина, тут ми там пакуємо аптечки, тут там нам приїжджають продукти,
сюди заходить спорядження і реманент. Mm. Та, і вони це все дивилися і десь пропадали. І от, починаючи, напевно, з середини березня, вони почали активізовуватися. Там почали писати листи, там «Добрий день, ми з такої організації, хотіли б якось то поставити централізовано на потік». Але я казав, є конкретика, типу, бо якщо ми там про довгу переписку, типу, то в нас тут фура стоїть, знаєш. Була дуже смішна історія, коли до нас приїхав Славко Вакарчук, потім ми робили знимку, всі такі стали, там фотограф каже, трошки посуньтеся, і забігає хлопець, який на розрусці, каже, блін, пацани, фура стоїть, рухаємося, давай, Славко, давай, скоро. І Славко такий, о, нічого собі, ну це такий дуже кльовий момент. То десь нас так само, знаєш, ти розумієш, що ти можеш написати лист, який в майбутньому принесе користь, та можеш там зробити енний черговий кол на 1.5-2 години, а можеш запакувати фуру на Миколаїв. Та? А як ти обираєш? Я не про стратегічну історію, я про зробити зараз. Та? А от гра вдовгу — це не про мене, але в нас є люди, які займаються грою вдовгу. Та? От я, коли проходжу такий лист, кажу, Настя, а візьми, будь ласка, там відпиши Рісу лист, та? І Настя сидить і там «Hello, Ріс, my name is Roman», і пише лист, знаєш. А ми в той час лопашимо фуру, робимо водію, дорожню карту. Ну це унікальні слова, чоловічі. Я ніколи не вірю, що я буду цим займатися, знаєш. Так. Яка твоя думка про те, що волонтери сьогодні, українці сьогодні, ми заміщуємо державні функції? Або ми додаємо до державних функцій? Це гарне питання. Дуже дякую тобі за нього. Я теж про це думав. І от коли ми якраз, знову ж таки, вертаючись до того попереднього питання, про яке ми з тобою говорили, де наша роль? Та? От коли держава була ці там 30 плюс днів в стані турбулентності, без волонтерів, так само і в 2014 році, та? Не обійшлося би. Можливо, зараз має бути той час, коли ми трошки стабілізуємося, сядемо, проговоримо, тобто значно там є військова адміністрація Львова, яка дуже багато робить, та? А ми радше, знаєш, такі якісь нелегали. Там, робимо свій ковалок роботи, не сильно комусь звітуємося, в принципі, не треба звітуватися, тому що люди нам і по сторонам довіряють, вони принесли, ми це віддали на передову лінію, чи ми це віддали в міста, які цього потребують, і так собі далі працюємо, знаєш, такий підпілля. Ось. Я думаю, що зараз має бути той час, коли мають бути діалоги там. Тобто, якщо до нас прийде хтось з військової адміністрації, скаже, чуваки, там, оце вам там, план на місяць, ви будете там кожного дня отримувати 5 фур, чи ви зможете потягнути на себе їх розвантажування і доставку в потрібні місця? Ми скажемо, та, зможемо. Тобто, ми зараз відчуваємо оцей брак донорів. Нема вже, Львів давним-давно себе вичерпав, з України ти сильно небагато не візьмеш, локальний бізнес має ставати на ноги. Приїжджають фури з Італії, Іспанії, Польщі, але їх стало менше, тому що, напевно, воно якось, знову ж таки, там люди теж видихлися. Та? Я думаю, що воно має ставати централізованішим. І ми, як відлагоджена платформа, готові на себе брати цю ініціативу і робити те, що ми найкраще навчилися. Оперативно, швиденько доставляти, куди треба. А може бути так, що ви, як платформа, яка навчилася це робити, іде до військової адміністрації, сама це пропонує, не просто чекає на те, що представники влади прийдуть? Може, але нащо тоді вони нам? Щоб вони нам можуть дати фури? Ну так, я тобі скажу приклад, та, ти будеш сміятися. З початку днів в нас була супергостра потреба військових тактичних аптечок. Та? Називається IFAK, Individual First Aid Kit. Та? Знову ж таки, ти розумієш, що їх ніде не можна знайти. І от дивився собі, я пишу своїм пластунам в Штатах, кажу, дивіться, нам треба аптечки IFAK, вони супер потребовані зараз на фронті. Паралельно на Fast Republic інструктори Штатів вчать людей, як ними користуватися. Я в понеділок пишу лист своїй колежанці Уляні, кажу, Уляна, мені дуже треба ці аптечки. Уляна за 3 дні купує близько 100 аптечок, пакує це в 5 баулів в Нью-Йорку, іде в аеропорт разом з Олькою, шукають людину, яка летить до Варшави, купують їй 5 додаткових валіз, людина прилітає в Варшаву, паралельно в Варшаві, поки воно летить, ми знаходимо пластунів з Варшави, які забираються в аеропорті, і за 7 годин аптечки в мене це у Львові. Просто неймовірно. Їдуть, куди треба. Вах, ти розумієш, в принципі, а наш тобі Amazon Prime? Тобто, от там, ніколи з Америки не доставляли в Україні суперскоро. На, маєш. Ну, і ти захоплюєшся цими людьми. Тобто, і уяви собі, ці люди, вони переживають за Україну однозначно, але вони живуть в Штатах. Це теж інша історія. Тобто, попри
всю їхню ці там гарячі серця. Люди, які живуть в Штатах, мають свої роботи, і важко пояснити босу американцю, що you know, I'm Ukrainian and I need to help someone in Ukraine. Of course, you can help in your free time. Розумієш? А коли ти ідеш з роботи, кажеш, чувак, sorry, тобто я не дбаю, I don't care, я маю допомогти, ти будеш сміятися, але тобі скажу, що за цих 37 днів війни ми отримали понад чи не чи 50 валізок. Тобто наші приватні друзі зі Штатів передали нам 50 валізок з наколінниками, тактичними рукавицями, аптечками, там різними турнікетами, раціями. Це викликає просто неймовірну пошану, чесно кажучи. Ти сказав про слово довіру. Хочу запитати в тебе, завдяки чому, як ти думаєш, донори хочуть направляти свої ресурси саме до вас? Це гарне питання. Знаєш, я теж стикаюся з тим, що всюди, як завжди, знаєш, от українці не можуть зробити щось добре, завжди має бути якась там ложка дьогтю. Та? От, все зрада, ми часто чуємо фразу, що от весь цей гуманітарний вантаж, який приїжджає до Львова, от воно у Львові розпаковується і частина сідає у Львові на тероборону. Ну, може, так і є, знаєш, але це, напевно, один випадок, а про 99 хороших випадків чомусь ніхто не хоче говорити. Але вони є, так? Таке саме річ, коли говорять, що, ви знаєте, я там їхав, віз вантаж в Ізюмі, мене зупинили на блокпості і сказали поділитися. Ну, напевно, трапляється того. Так, треба мати сміливість сказати, пішов в сраку, типу, я везу це туди, куди треба, і все, і воно туди йде. А коли ти питаєш мене про довіру, чому нам, то, напевно, радше про добрі справи. Знаєш, якщо волонтер з'являється ні звідки, там, типу, гоп, там, добрий день, я волонтер, готовий допомагати, таке собі. Якщо ти, наприклад, чув там, скільки притула працював з 14-го року зараз, тому коли всі кажуть, блін, там, він назбирав там, 1.5 ляма на цей величезний безпілотник, ну, треба дуватися, в людини є авторитет, і всі в світі знають, тобто наші пластини штатів кажуть, слухай, ми перекинули гроші притулі. Правда, добре? Я кажу, ясно, що добре. Тобто ти довіряєш людині. А не з'явився там якийсь... Хоча теж кльово, коли з'являються власні ініціативи, коли людина ніколи цим не займалась, хоче допомогти. Там ми теж стикалися з тим, що краще, найкраща допомога буде не лізти, або не псувати, вже там налагоджений механізм. Але просто, якщо ти бачиш, хто щось хоче робити, в нього погано вдається, тебе є два варіанти. Та? Ми теж хлопцями дискутували. Варіант перший – сказати, ти що, баран, нафіга ти це робиш? І в нього назавжди пропаде бажання це робити. Воно, але може часом так треба сказати. А другий варіант – сказати, блін, чувак, ну кльово, що ти... Нас, я тобі скажу приклад. Та? Наші колеги з-за Калабані робили аптечки. Та? Вони думали... Тобто хтось їм сказав, знову ж таки, хтось сказав, що в Україні є гостра нестача вати, лейкопластеру і, не знаю, там, якусь... І ношпа, наприклад. Та? І вони пакували ті аптечки. Пакували. Коли мені... Я думав, що це фейк. Ну коли вони направду сказали, що привіт, ми спакували, куди відправити, міг бути варіант сказати, ви що, баран, ну, типу, нафіга? Нащо? Або варіант сказати, це кльово, відправте, але зараз в нас є ще одна критична потреба. І ти, коли їм кажеш щось, тобто ти їм даєш фронт робіт, так? В тебе є, грубо кажучи, волонтери, які готові чимось допомогти. Ти їм даєш фронт робіт, і вони це роблять. Я прихильник другого варіанту. Зараз точно не час сказати кудись, комусь кудись іти. Про тебе хочеться поговорити. Що ти про себе дізнався за 37 днів війни? Такого, або ти це привідкрив, а воно було раніше, або воно так прям, знаєш, підсвітилося дуже яскраво. Ти мене загрузив. Підсвітилося дуже яскраво. Я зрозумів, що можна їсти солодке кожен день. Та? Просто я ніколи це не практикував, але коли в тебе воно є, і ти там бігаєш, щух там якийсь кусок. Ага, що, я тобі сказав, що можна цілий тиждень їсти італійську паску. Та, і тобі, нам італійці писали паску, і ми розуміли, що вона її багато, вона не до кінця доля, куди треба, та, і ми в якості компліментів давали всім, хто багато працює, паску. Та, от, можна тиждень їсти паску, і тобі не злипнеться. А про свою психіку і про себе, про свої можливості, про свої знання, про свої вміння, про свої страхи, про свої переживання? Блях, Андрійко, загрузив ти мене. Страхи. Ну, дивись, вони точно є. Ти маєш розуміти, що вони є. Ти можеш бути до них готовий, а можеш бути не готовий. Вони можуть тебе здати зненацька,
Або в тебе може там бути десь в кутку в хаті стояти броні, каска і тактична аптечка, якщо в разі там станеться так, що треба буде йти, ти будеш до них готовий, та ти не підеш голий босий. Про можливості, ну, напевно, коли всі ввечері там мірялися крокомірами на складі, то ти розумієш, що, в принципі, це там звична справа для пластунів проходити в день по 40-45 тисяч кроків. Перебуваючи на складі на одному складі, але 40-45 тисяч кроків в найбільш гарячі дні – це була нормальна статистика. Ще якісь такі цікаві цифри тобі сказати. Прибирати, наприклад, це теж була така нормальна історія. Я дуже люблю чистоту, але важко навчитись там 70 незнайомих людей, що в на спільній території має бути суперчисто, бо для когось це не є там річ першої необхідності. Але парадоксально, коли там на якийсь енний день ти заходиш в туалет, а там справді чисто, розумієш? Тобто немає ніякої там тьоці, яка прибирає. От всі самі розумієш. Я знаю, це для мене це таке створення мікрогромадянського суспільства, коли люди розуміють, що вони відповідають за це, хоча глобально не підписують. А як для мене це один з найбільших. Теж на домурашах, найбільших ефектів, які я помічаю, це наші мережі з'являються, і вони самоорганізовані. І тоді, за якими принципами вони самоорганізовані? От ваша мережа, за якими принципами ти бачиш, вона самоорганізувалася? Якщо там чистота є, хоча ви правили ці начебто не промовляли. У вас є ієрархія, чи це горизонтальна структура? Як це влаштовано? Є керівник складу, є відділи, які займають, тобто є окремо відділ, який видає замовлення, відділ, який приймає замовлення, та вони теж між собою постійно комунікують, тому що там уяви собі, в тебе там прийшло 100 кілограм гречки, та? Вони прийшли, всі знають, що воно ніби там є, потім паралельно хтось приїхав через відділ замовлення, забрав 90, хтось не почув про те, що забрали 90, кажуть, та, в нас є ще 90, такі, бляха, нема 90, лишилось 10. А потім розумієш, окей, значить, треба створити спільну базу. І ти починаєш, знаєш, це так робити по-професійному більше. Знову ж таки, я більше прихильник такого партизанщини. От таке воно скоро десь шурку втворити. Але от якраз, знову ж таки, знаєш, коли в тебе є одна холодний розум і гарячий розум, воно в синтезі дає добру квінтесенцію того, що воно може спрацювати і дати якийсь ефект. От воно в нас дає такий ефект. Про людей навколо тебе. От ти, те, що ти про себе дізнався, ти мені сказав, навіть факти навів і цифри. А що ти дізнаєшся про людей навколо тебе? Можливо, якось хтось відкривається з кращої, з гіршої сторони, можливо, ніяк, можливо, нейтрально. Є, можливо, особливості, які ти помічаєш про людину? То знаєш, воно мені дуже сильно нагадало, коли був ковід, ми теж шили маски. От якщо ми проведемо паралель 2 роки тому, то рівно 2 роки тому ми робили теж унікальну історію, яку я ніколи не робив в своєму житті до того часу. Ми шили маски. Ми там знайшли у Львові 240 цьоць. Я досі пам'ятаю ту цифру. У нас була база даних, 240 цьоць, які нам шили маски. Ми привозили їм, ми мали тоді таку чорний позашляховик. Ми їздили по ньому по місту, привозили їм маски. Ми навчали там цьоць, що їм треба відкрити собі карточки, ми робили монобанк карточки для них, та оце було от зараз. І коли почалось це, то якось всі ті люди, з якими ми робили маски, вони докупи з'єдналися самі, знаєш. Тобто, однозначно, є нові люди в командах, але ти їх десь їх бачив там. Насправді, я тут, певно, один з найстарших, бо решта всі пластуни – це діти. Бо вони на таборі, коли я був в них виховником, вони були дітьми, знаєш. Mm-hmm. Тобто, але я пам'ятав тоді їхні сильні сторони, вони зараз ще їх більше проявили. Mm-hmm. І ти розумієш, там 14-річні діти 5 років тому зараз нічим не поступаються топовим менеджером в хороших компаніях. Та, бо вони горять, знаєш, у них всередині є оцей вогонь, який... В них нема табу, знаєш, це суперкльова історія. Тобто, коли тобі кажуть, що застряла фура на кордоні, він не соромиться шукати телефон начальника зміни на митниці, дзвонити йому, наярити, говорити, хто ми такі, та ми пластуни. І ти, коли дивишся на цю людину, ти розумієш, вау, тобто, це майбутнє. І заради цього майбутнього ти рвеш вперед, ти лупашиш, і в тебе нема такого, до якого ми сьогодні працюємо, там, до 7:30 чи до 9:00. Ми працюємо до останньої фури, ми працюємо до останнього замовлення, бо ми розуміємо, що тим тіпам за 500, 800, 1200 кілометрів набагато важче. Працюєш заради цього майбутнього. Угу. А я хотів ще запитати в тебе про заради чого, власне. Заради якої України ти працюєш? Чи ти працюєш не для цього, а для чогось іншого? Чи помічаєш ти фундаментальні процеси, шифти, зміни, які відбуваються зараз
у Львові, в області, в Україні, за межами України, але про Україну. Дивись, я би то почав з того, що от коли був період часу, що мені важко зрі. Я здебільшого працював в центрі, і для мене вийти на площу Ринок це було звичною справою кожного дня по пару разів попити кави, послухати, як б'ється ратуша і їздить трамвайчик. Але після 14 днів, тобто був період, що ми 14 днів війни працювали без вихідних. Uh-huh. Да? Потім нас надумали, що ви або перегорите, і вам треба відпочити. І був період часу, тобто я досі пам'ятаю, це була неділя, після третього там неділя на. Там 18 день війни, я вийшов в центр. Я чув про те, що у Львові центр Львова перетворився на такий яскраво виражений російськомовний центр Львова, та, і що купа людей виглядає так, що вони приїхали сюди перечекати війну і потім вернутися назад у свої домівки. Та. Так от можна там апелювати, що не вчили мову, вони її вивчать рано чи пізно. Та. Але вони мають розуміти, що вони вже не вернуться в свої старі домівки, які були до 24 mm-hmm. лютого. Та? Люди довкола них більше не пробачать. Знаєш, є там цей мем про те, що війна закінчиться, бажання погано поворитися з російськомовними залишиться. Та? Тому що якби ті, хто сюди приходять, говорять російською мовою. Так от в мене бажання робити все для того, щоб ці люди самоусвідомили самі, щоб їм не треба було там доказувати щось, щоб вони, вернувшись в ті нові обставини, зрозуміли, що а не буде вже так, як було до того часу, буде по-іншому. І вони або адаптовуються, або, як там, чемодан, вокзал, Росія. Зараз це так виглядає трошки по-дивному, бо перші два дні питання стояло дуже гостро, та? Але я хочу сказати, що це не пробачиться точно. І якщо ти не знаєш української мови, її треба вчити. Та? Якщо ти не хочеш з нею говорити, то тобі треба пакувати манелі звідси. Це важливий, мені здається, поінт. Дуже важливий. Для тебе в цілому в Україні мовне питання саме так стоїть, правильно? Оце його... Ну дивись, ми дуже багато дискутуємо. Та? Тобто, коли я був малий і був в класці, це питання не обговорювалося, та? Однозначно. Потім, коли я виріс, і в 2014 році я ніколи не забуду історію, як на Майдані напроти мене стояв чоловік, це такий флешбек. От так ти мені говориш, і я зразу згадую. Ми на Грушевського пакуємо в білий мішок бруківку. Напроти мене стоїть чувак в шубі з портфелем між ногами і каже: «Мальчик, а ти откуда?» Я з ним говорю, і я не розумію: «Чувак, а що тут робиш? От в нього пахне дорогими парфумами, він російськомовний, та?» Потім він кидає десь цей наплечник і далі біжить з цим мішком. Я не розумію, це такий дуже яскравий спогад. В 14-му році я розумів, що дуже багато людей російськомовних воюють на стороні України, роблять дуже багато для цього. Але, камон, пройшло майже 8 років. Та? Можна вивчити цю мову, можна говорити з тим, кому ти хочеш, російською, але довкола себе ти маєш говорити українською. І це не є ніякий шовінізм. Це ми не будемо тут згадувати аналогії з Бельгією, та тут має бути українська мова. Ви можете говорити інакшими мовами, але в цій хаті має бути ця мова. Це правило господаря. Угу. Я тебе зрозумів. Я підтримую цю ідею повністю. Хочу тебе також запитати, час завершується, але в мене є ще важливі речі. Давай ми ще зграємо нашого одного. Я перепрошую, я тебе приб'ю. Давай ми зграємо нашого одного спільного колегу Владислава Штіпельмана. Правда, ти пам'ятаєш, Влада? Пам'ятаю, Влада. От ти знаєш, що Влад постійно в житті говорить українською, коли він приїжджає до нас на мандрівку в гори, і кожного разу, коли Влад приїжджає в наше середовище, він говорить українською. Тобто він неї може говорити, він неї вміє говорити. Просто йому треба підтримку. Та? І він завжди має розуміти, що ми його завжди підтримуємо, та? А він буде цим українським носієм в Дніпрі, який буде далі ширити українську мову. Моя дружина з 1 січня перейшла на українську, і я думаю, що це прям чудовий такий подарунок. І для мене в тому числі, і для нашого оточення. Прошу дуже. На день народження Степана Бандери Наталочка прийшла на українську мову. Офігенний сьогодні. Про Україну, як про націю, хочу тебе запитати. Як ти думаєш, ти ж вже бачиш, яка динаміка, якими ми вийдемо після війни, після перемоги? Що зміниться кардинально, а що, на жаль, не зміниться? Або на щастя. Знаєш, я більше про символізм. Та? Мені там важко уявляти якісь великі державні процеси, бо я до того не є влучений, я не є експерт в тому. Та?
Я думаю, тепер кожного разу, коли буде грати збірна України з футболу, не знаю, там з боксу, з волейболу, з водного полу, і буде лунати гімн України, кожен не просто буде вставати, класти руку на серце, кожен буде розуміти, про що це. І за ті, там, не знаю, 45 секунд чи хвилина 15 в голові не будуть прокручуватися моменти з козаками, воїнами, упадчицями, стрільцями, а на арену зайдуть ці нові герої, які полягли. Так? Це точно момент, який закарбується в багатьох пам'яті. Наступна штука, кожного разу, коли ти будеш тепер перетинати кордони, давати паспорт, бачити цей там тризуб, чути, ну, наприклад, там, приклад того самого Хливнюка, то коли він вийшов на Софіївську площу, заспівав «Червона, ой, Лузі, червона калина», ну, була кльова пісня, вона була популярна там тільки на заході України глобально, в якихось таких меншинах, де вона щось означала. Ну, камон, чувак зробив пісню одним з символів цієї війни тепер. Тобто я більше про символізм, знаєш, от кожен там, цінування тризуба, цінування прапора, цінування воїна. Тобто після 14-го року армія стала таким інакшим. Коли ми з тобою були в школі, коли тобі казали, йдеш служити в армію, все такі, ну, бляха, чувак, ну яка армія, це типу там трата 2 років свого життя, і після неї ти виходиш інвалідом. А от я мав нагоду до війни працювати з одним хлопчиськом, який вернувся з служби в ССО. Тобто це холодний розум, виваженість, великі рельєфи на руках і всюди інше. Та? Але це професіонал своєї справи. Тобто попри професіоналізм в ССО, він ставав професіоналом в своїй щоденній роботі. Тому я думаю, що ми точно станемо професіоналами. Україна стане більш професійнішою, і лишиться цей символізм, який не просто буде символізмом на папері чи десь де-інде. Ромка, на завершення два запитання, які я зазвичай в базовому інтерв'ю задаю, я їх адаптував до військового. Що тобі зараз в цей час дається найскладніше? Що найскладнішого у житті твоєму зараз? Поїхати в гори. Чувак, я 36 днів не можу поїхати в гори, розумієш? Через цього придурка накрилась наша зимова мандрівка раз. Ще одна мандрівка накрилась. А що Знаєш, дивно казати так, але що найкращого? Які можливості з'явилися для тебе, Ромка Колубка? Що найособливішого в ці моменти зараз в твоєму житті є? Може, я знайшов час переглянути старі записи і процінувати. От, тобто я стараюся кожного дня ввечері, в мирний час цього не було, кожного дня ввечері після роботи прийти, відкрити щоденники там, з попередніх років, почати, що було, заглибитись в цю таку романтику, відкрити старі листи, старі листівки, і просто пережити момент і зрозуміти, що, блін, так для щастя ж не треба було так багато. Вон воно тут, в щоденнику, в шухляді. Просто витягни, перечитай, окунись і з тим засни. І пасувало, щоб сирена тебе не розбудила. Але в тебе сон такий моцний, то... Дуже, так. Дуже добротний. Рома, я тобі дякую. Так, я радий тебе чути, і такий ти особливий, мені видається. Дуже радісно чути і про мережеве суспільство, ваші волонтерські організації, про те, що це вже магістральна система, і про твої роздуми про Україну, і твої роздуми про символізм, про героїзм, про те, як ти змінився, точніше, що ти про себе дізнався, і про те, як ти бачиш, якою не може не бути Україна, що вона має стати професійною, що вона вже такою стає. Дякую тобі. Дякую, що ти мене запросив, що ми поговорили. І якщо нас хтось буде слухати там в понеділок, вівторок чи енний день тижня і подумає, що руки опустилися, то просто треба їх підняти догори. Та, і вони трошки затримати, і вони вже по інерції далі будуть йти вище, вище і вище. Це був Ромко Колобок. Ви слухали та дивились подкаст «Як ти думаєш?». Дякую.